Ви тільки подивіться на цю соковитість. Це домашній кебаб, який за смаком перевершує будь-який ресторанний шашлик. Готуємо без мангала, шампурів та зайвого клопоту. Готові? Тоді поїхали готувати. Першим іде солодкий болгарський перець. Ріжемо його дрібненько, щоб він віддав весь сік фаршу. Для кольору та пікантності фіолетова цибуля. Вона ніжніша за звичайну. Теж дрібно. Мій секрет – молодий часник, поки він ще зелений. І багато петрушки для свіжості. Тепер збираємо нашу веселку, пів кіла фаршу, овочі та зелень. Сіль, суміш перців і обов'язково ложечка копченої паприки. Тепер головне все добре вимішати. Перетворюємо круглий лаваш на ідеальний квадрат. Нам потрібно 6 таких листів. Тепер збираємо наш м'ясний торт, шар фаршу, шар лаваша і так 6 разів. Останнім має бути лаваш. Нарізаємо нашу лазанью на однакові смужки шириною близько 4 см. А тепер магія. Складаємо наші смужки докупи та фіксуємо бамбуковими шпажками на однаковій відстані. Один рух ножем між шпажками і наші ідеальні лаваш-кебаби готові до смаження. Розігріваємо олію і смажимо наші кебаби. Смажимо з усіх 4 сторін по 3-4 хвилини до золотистої скоринки. Подивіться, які вони соковиті всередині. Лаваш хрумтить, а м'ясо тане в роті. Це ідеальна вечеря або перекус для компанії. Обов'язково спробуйте приготувати. Рецепт цього фірмового соусу зніму окремо. Кому цікаво, ставте плюсик в коментарях.